Еці новини. Що та де потрібно включити, щоб еці магазин зробити видимим для подарункового режиму в Еці маркетплейсі. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана, огляд новин від менеджера. Менеджер в зв'язку з тим, що на Еці з'явилась нова функція, покупець може надіслати тизер для, того, для, того, для тієї людини, який купує подарунок, привіт, до тебе прямує подарунок. Менеджер нагадує перевірити, додати, включити ось такі функції в своєму Еці магазині в магазині. Перекладаємо з вами, що це за функції. І перш за все, потрібно увімкнути повідомлення про подарунки та додати бланк упаковки подарунків у ваші пакунки, додати особливі штрихи, які посилять ваш бренд, наприклад, наклейки чи візитні картки. Запропонувати подарункову упаковку за додаткову плату. Якщо ваші товари поставляються в упаковці, готові до подарунка, додайте фотографії до свого лістингу. Друзі, де це все потрібно включати. Одне з головних, що потрібно нам вкусно. І перевірити, це зайти в Shop-Manager. Ви зайшли в Shop-Manager. Мишкою прокручуєте, щоб побачити настройки. В настройках опції дивіться, Settings, ще раз, Settings, Options. Клікнули. І ось в цих опціях дивимося, що нам пропонує Etsy. Перша кнопочка Enabled. Це означає, що воно включено. Якщо ви працюєте з індивідуальними замовленнями, з різними ось цими, то вам потрібно включити і в першому варіанті. Ось так, як в мене, поставити мишку і воно засвітиться оранжевим. А потім додавати покупцям можливість індивідуальні замовлення вам написати щось. Також ставимо мишкою червону цю оранжеву кнопочку. Якщо у мене цифрові товари, у мене на даному етапі, оце означає виключено, а вам потрібно включити. І ви маєте ось тут настроїти та додати, щоб це було обов'язково. Чому? Навіть якщо ви вкажете там найменшу ціну, хоча б 1 долар, якщо ви це даруєте, якщо ви вказуєте, що подарункова упаковка, наприклад, там безкоштовно, ви можете тут написати повідомлення, вказати, що ви даєте найнижчу вартість, там поставити долар. що ось ця галочка дає? Ця галочка дає. Те, що ваш etsy магазин, ось ці вищі галочки, що ми проставляємо, буде видимим на Etsy. І що ви надаєте подарункове повідомлення? Також вставляємо, ставимо галочку там, де включено. Тобто Ось це все дає Etsy в вашому магазині більше просування, Тобто, будь ласка, ще раз настройки, Shop менеджер настройки. Опції, будь ласка, зайдіть та перегляньте. Тобто індивідуальні замовлення, розмова про індивідуальні замовлення, і подарункова упаковка, подарункове повідомлення. У вас це все має бути вказаним, включеним, можливо, це пошуковики Etsy бачать це плюс для просування вашого Etsy магазину. Про що ще говорила менеджер у цьому переліку? В цьому переліку менеджер говорила ще ось про це. Є спеціальні наклейки на Еці. До подарункових товарів. Переводимо ось цей блок, на що нам варто подивитись. Але зауважу, що раніше, до того, як на, а, в Україні з'явилися ці payments, то частина послуг, які надає ЕЦІ, в Україні, були недоступними. Тобто для фізичних товарів ви маєте це перевірити, доступно вам це чи ні. Що рекомендується а, мати, додавати пакувальні листи для тих замовлень, які марковані як подарунки. Якщо клієнт помаркував це замовлення як подарунок, то ви можете мати ось такий пакувальний лист, який я так розумію, робиться автоматично. Він позначений як подарунок, унікальний тим, що містить QR-код, який надсилає одержувачі подарунків, прямо до вашого магазину. Щоб придбати більше товарів, ви також можете налаштувати бланк, включити код купону для використання під час майбутньої покупки. Ось це вам потрібно перевірити, де це перевіряється. Це ось знову перевіряється. Вам потрібно, якщо клієнт сам не маркував ваше замовлення як подарунок, вам потрібно перейти в замовлення та доставити. Ставки, знайти ось це замовлення, про яке йдеться мова, вибрати інші дії, Choose actions, ось це вам вибрати, і маркувати цей товар як подарунок. І потім, про що ми з вами тільки що говорили, про ось це вам буде доступно. Зверніть на це увагу. Чи доступно це в Україні, якщо ви за кордоном, то вам має бути це доступно. Тобто вам потрібно ось ці пакувальні, ну, скажімо так, назвемо їх речі, які дозволяє Еці робити. які Дозволяє ці кастомізувати, наприклад, роздруковувати, ви маєте теж звернути на це увагу, але щоб оце все мати, вам потрібно в першу чергу маркувати, щоб це маркував чи ваш клієнт, чи ви маркували ось це замовлення як подарунок. Тобто, коли це все промарковано, то у вас доступні автоматично ось такі настройки, які ви можете щось робити, роздрукувати, перевірте це, подивіться це. І, як висновок, друзі, ще раз вам потрібно в настройках вашого etsy магазину зайти до настройки. Опції передивитись, подивитися все, що ви можете собі дозволити, помаркувати, що це включено, це плюс для вашого просування etsy магазину. Навіть якщо ви зараз з індивідуальними замовленнями не працюєте, то ви завжди можете людині відповісти, коли вона вам задає запитання, чи є у вас індивідуальні замовлення на зараз, чи ні. От, ну, всі розуміють, що під індивідуальне замовлення потрібні певні матеріали, ще якісь певні умови. А ось ця кнопка включена. Надає просування вашому еці-магазину, і ви можете розмовляти з клієнтами. Обов'язково додайте подарункову упаковку. Це також перевага у вас у просуванні. Додайте, додайте включіть подарункове повідомлення. Ось ці речі, включіть обов'язково, і якщо вам доступно ось ці всі, ну, скажімо так, наліпки додавання, додайте їх, будь ласка. Якщо вам доступно. Що ще еці нам пише. А далі, що вам ще потрібно зробити, не забудьте сфотографувати і додати у лістинг подарунковий варіант вашого виробу, щоб людина, коли замовляє, бачила, що подарункова упаковка доступна. Ви можете написати на цій, на цьому фото, що подарункова упаковка там майже там, безкоштовна, тільки 1 долар коштує. Зверніть на це увагу, це також буде ваша перевага. Це всередині на фото, це може бути 9-10 фото по рахунку вашому. У лістингу. ось на це подивіться. Що ще ми можемо, про що ще ми можемо поговорити? Друзі, після того, як ви це все увімкнете, нагадую, що добре на Еці працюють з фізичними товарами ще подарунки. Невеличкі подарунки, якісь додатки, які ви можете вкласти. Невеличкі, наприклад, листи на крафтовому папері написані вручну. Вони дуже цінуються за кордоном, людям дуже приємно їх отримувати. До чого я це все веду? Ваша задача після того, як ви відправляєте товари за кордон, додати щось у вашу посилку, щоб людина повернулася на Еці та змогла надати вам відгук, тому що на Еці відгуки допомагають просувати ваш Еці-магазин, а зібрати відгуки не так вже просто, тому що людина отримує фізичний подарунок, причини прямо повернутися на зараз, наприклад, їй не, немає. Якщо у вас будуть якісь наліпки, людина може прийти подивитися до вашого ЕЦ-магазину. А все ж таки невеличкий якийсь подарунок, кастомізації, якщо це навіть подарунковий, ну скажімо так, подарункове замовлення, ви можете додати. Подумайте, що ви можете додати які свої власні листівки, щоб спомнукати людину, залишити вам відгук, ви можете додати, додавайте це, нагадуйте. А також тим паче, якщо це подарунок, можете через певний час доставки запитати того, що тій людині, якій ви відправляли, чи на замовлення якої ви відправляли подарунок на іншу адресу, перепитати, як той клієнт, який отримав подарунок, задоволений чи ні, у цієї людини, яка оплатила замовлення, яка може залишити вам відгук. Ось це обов'язково робіть, особливо коли у вас новий etsy магазин Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Оновила також подарунок свій до книги SEO 2024, додала варіанти, як можна добрати подарунку від теги, додала приклади. Якщо вам цікаво, будь ласка, завантажте цю книгу, прочитайте, як працює Etsy SEO 2024 та як працювати вам з ключовими запитами з тегами, щоб зробити ваш etsy магазин видимим. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!